Дивіться, ну насправді рейтинги — це така штука. Якщо ми будемо звертати увагу на рейтинги, а не на майбутнє нашої держави, приймати рішення задля рейтингів, а не задля народу в цілому, то ми з вами опинимося, власне кажучи, на тому шляху, на якому ми були всі 30 років. Тому реформи, непопулярні реформи, які ми проводимо, непопулярні рішення, які ми приймаємо, вони викликають зниження рейтингу. Це абсолютно об'єктивні речі, які, на які ми, власне, розраховували. Ми так і казали, коли йшли на вибори, що ми йдемо не для рейтингу, ми йдемо, аби прийняти правильні рішення для країни, можливо, і непопулярні. Але щодо ситуації, от навіть у вас у студії, мене трошки раніше підключили до вашого ефіру. Дивіться, люди добрі, що я хочу сказати? Україна є різна. І ми з вами повинні погодитися, що в Україні є різні думки, є різні підходи, є різні мови, є різні ставлення до того чи іншого. Але є спільна біда, війна. Війна, агресія нашого сусіда, є спільне майбутнє, є прагнення нас усіх жити у заможній країні Європи, а не найбіднішій країні Європи. Досі вже розділяти країну. Давайте будемо шукати ті цінності, які об'єднують країну. Давайте не будемо займатися тими речами, які нас роз'єднують. Ми один народ, ми люди, українці. А що нас може об'єднати? Скажіть, будь ласка, от перелічіть те, що нас мало би зараз об'єднати. Ну, точно не реакція в студії деяких ваших гостей, які сміються з того, з тих нормальних елементарних речей, про які я говорю, і які мені здаються, ну, очевидними для дітей навіть, не для дорослих людей. Я так розумію, Остап Дроздов готовий. Дивіться, закриття Остапа каналів – це те, що нас може об'єднати. Дивіться, питання закриття каналів – це питання національної безпеки. Рада національної безпеки і оборони прийняла це рішення на підставі тих документів, тих фактів, які були в розпорядженні на момент прийняття цього рішення. А дивіться, от дійсно, у мене зразу до вас буде запитання уточнююче. А чому от протягом цього часу, яке прийшло після рішення РНБО, немає якихось інформації, принаймні, про те, що є якісь судові позови, є якісь слідчі дії, які ведуться в цьому напрямку? Тому що, ну, є прийняте рішення і все. Ми питаємося, а що далі? А чому ви вважаєте, що вони повинні так швидко бути, перше? І друге, а чому ви вважаєте, що питання національної безпеки повинні бути предметом обговорення на ефірах? Чи повинні бути взагалі публічними? Ви ж розумієте, що в країні, яка воює, є питання, які є просто предметом державної таємниці. Це ж очевидні речі. Ну, це позиція. Я насправді от хотів би її зафіксувати. Просто, можливо, влада має тоді чіткіше артикулювати, що це державна таємниця. З іншого боку, якщо буде така позиція, ну, ви розумієте, що почнуть розпалювати цю історію, а завтра прийдуть до вас, закриють ваш канал і також скажуть, що державна таємниця. Отут, ви розумієте, що є доволі тонка межа сприйняття багатьох. Я з вами абсолютно погоджуюсь з цього приводу. Ну, особисто для мене, я з вами поділюся своїм ставленням щодо рішення про закриття цих каналів. Особисто для мене переконливою була доповідь міністра внутрішніх справ пана Авакова, який визначив, і я знаю цю людину як дуже професійну, який визначив, що було достатньо підстав для прийняття ними такого рішення. А які це були підстави? Ну, власне кажучи, нам треба запитати у членів Ради національної безпеки і оборони, якщо вони не пов'язані таємницею державною, вони її розкриють. Софія Федина. Я би хотіла просто таких два коротких коментарі. Якщо йдеться про конкретне рішення Ради нацбезпеки і оборони, то насправді воно, я думаю, було дуже неочікувано для самих представників монобільшості. Тому що до 6-ї години дня, того конкретного дня, як було рішення РНБО, представники «Слуг народу» розказували, а, до речі, і радники голови Офісу президента розказували, що всі ці телеканали, вони дуже хороші і претензій до свободи слова немає. Ми бачили масово «Слуг народу», які ходили на ці телеканали і гарні приймали теплі ванни. Наприклад, представники «Європейської солідарності» туди принципово не ходили. Ми також бачили ситуації, коли розказувалося, що ОПЗЖ – це є патріотична національна партія, і це теж говорила монобільшість. А потім в 10-й вечора щось клац міняється. І оцей клац треба відслідкувати і припильнувати. Я хочу додати, що, на жаль, деякі «Слуги народу», вибрані тут на Львівщині,
ходили на канали захищати ці три канали вже після того, коли вони були заборонені. Ну так, шановні телеглядачі, треба робити висновки, конкретні висновки. Тому що я ще раз погоджуюся, що це помийки і їх треба було закрити. Ще, правда, не всі закрили. Дивіться, якщо можна, я відкоментую те, що прозвучало, бо я зараз піду з ефіру, а ви залишитеся, будете далі обговорювати ці питання. Це абсолютно правильно те, що ви говорите зараз, пані Федина. Тобто, дійсно, слуги народу ходили на ефіри, слуги народу доводили свою думку до всіх українців, незалежно від того, де вони мешкають і які канали вони дивляться. Коли було юридичне рішення Ради національної безпеки та оборони, вони припинили це робити. Це абсолютно нормальне і зважене, абсолютно для правової держави поведінка. Що вас дивує? Пане Данило, по-перше, на цих помийках не було ніякої точки зору, крім агресії щодо України. І помикати в цьому цим телеканалом, мені видається, нижче власної гідності. Дивіться, це неправда. Але це неправда. Другий пані момент, пане Данило, ви любите закон, ви любите, щоб все було чітко. Скажіть мені, будь ласка, де є судове рішення щодо конкретного громадянина України, щодо якого застосовані санкції? Ви ж добре знаєте закон про санкції, який передбачає, що має бути судове рішення по співпраці конкретної людини з терористами. Де це є рішення? Мені видається, що воно мало би бути публічним. Я вам зараз відповім. Як за ви знаєте, що для нас не характерна взагалі процедура застосування санкцій. Вона є скоріше виключенням, ніж правилом. А санкції застосовувалися в період перебування при владі вашої політичної сили. І якщо нам наша політична сила при владі не була, уточню. Міністр юстиції України пан Малюська, якщо нам не бреше, а я переконаний в тому, що це порядна людина. Так от, більше 130 громадян України були піддані санкціям за президента Порошенка. Я переконаний в тому, що жодного вироку суду щодо зв'язків з тероризмом не було. Таке було рішення, виходячи з інтересів національної безпеки. Ми не будемо давати зараз йому оцінку, але я переконаний в тому, що на сьогодні для Ради національної безпеки також були підстави для прийняття цих рішень. І більше того, я переконаний в тому, що в демократичній країні можуть висловлюватися будь-які думки, якщо це не є кримінальним злочином. Але якщо ця країна воює, то у нас є конкуренція між безпекою, інтересами безпеки і інтересами свободи слова. І тут, безперечно, треба віддавати перевагу інтересам безпеки держави. Час Остап Дроздов, він зараз вийде з цього екрану, я вам кажу, сюди прям. Ми не проти. Слухайте, це от зелених, да? От мужчина. Народний депутат. Я зелений, да. Так, значить, да. Мужчина, дивіться. Я вам Маруся, пояснюю. Я попросив би з повагою все ж до особистості, щоб ми не переходили. Це від мене з повагою, розумієте? В цьому випадку. Значить, дивіться, заходить російські війська в Луганську область, вимикають там українське телебачення, вмикають пропагандистів Кремля, промивають 24 години на добу всі мозги про те, що бандерівці – це фашисти. Надалі, через буквально кілька місяців, ми маємо іще одну точку зору у наших людей, теж українців, які вважають, що бандерівці – фашисти. І давайте ми теж будемо з нею рахуватися тепер. Оце те, що ви зараз сказали, розумієте? Дивіться, оце, що ви зараз кажете… Україна, закінчую. Україна має бути українською. Вона має свою історію. Ці історії Росія – ворог. Це не обговорюється. Це ворог, який сидить в головах українців. І ми будемо воювати за кожного українця в ньому самому. Пойміть, ви прийшли і підете, тому що ви це болото, яке нам не дає убивати російського окупанта. Через вас ми не можемо добратися до наших ворогів. Через вашу прибацану партію. Через вашу кончену монобільшість. Наша кончена монобільшість. Ви ідіот, мужчина. В Верховній Раді завдяки вашій політиці протягом 5 років. Які наші політиці? Я взагалі на війні протягом 5 років. Ми мир ви зробити. В синьому галстукі, де ви були ці 5 років? Набір. Поки ми в землі сиділи і їли її. Де ви були? Ні хрена не зробили. Розвлікали в банях Російську Федерацію.
а не звинувачувати гниди українські. Зелена влада – це українські гниди. Чи фашистами, чи ким ще ви? Це ви фашист. Так, ви не фашист. Я не знаю, що там, які. Нижча раса якась. Давайте дамо таки відповісти. Ні, давайте, пані. Ви три рази перебили. Пан Гетьманцев, будь ласка, завершіть свою думку. І просимо... Все, не надо йому своє, він все сказав.